Всім доброго ранку. Вчора ми отримали трактора. Соліс 105 приїхав. 23 рік. З кондиціонером. Зараз перезвонимо нашим клієнтам, хто чекав його. Донфан 404 G2 з кабіною. І, до речі, якщо не помиляюся, він буде з компресором. 23 рік. 404 Donfeng G2 без кабіни, 23 рік. Donfeng, це у нас, зараз глянемо, теж 404, простий, це вже супер. І це, напевно, Jinmi. Jinmi 404. Зараз десь глянемо, що буде видно капот. Ех, не буде видно. Значить, 40-овочки прийшли. Зараз великий асортимент. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Ми бігом збираємо, тому що деякі трактора продані. І будемо відгружати. А ви приходьте на тест-драйв.